А наш співвітчизник Андрій, що живе в Пекіні, розповідає, на вулицях перебувають лише ті, хто не має іншого виходу. 90% ресторанів, кафе, нічних клубів і так далі закриті. Школи, дитячі садочки так само. По телеканалам, звичайно, щодня передають попередження, але вони стосуються більш профілактичних заходів. Це щодо носіння масок, миття рук та не займання випадковим сексом.